З пониженням температури переохолодження організму не рідкість. Однак, на жаль, не поодинокі випадки, коли взимку люди замерзають просто на вулиці. Зазвичай це безхатьки, і саме для таких осіб у населених пунктах намагаються облаштувати пункти обігріву. Рахівщина не виняток. Тим більше, що це регіон, де морози настають скоріше, а тримаються довше. Це Рахів, Ясеня, Богдан, Кублецька Поляна, Бічки, Верхні Водяни. Я прав, це лікарня, так. Але це означає, що всі лікарі, вони знайомі, дежурні лікарі, ознайомлені з своїми обов'язками, типу, щоб вони у цей саме морозний час вони були готові надавати першу медичну допомогу по омороженню. Крім того, є один мобільний пункт обігріву. В першу чергу напрямлений на випадки обмороження на перевалі, тому що там якраз де є цей ярмарок, де проходить можливі такі випадки. Пункти обігріву знаходяться при медичних закладах. У Рахівську районну лікарню, де розташований один з них, за словами працівників, скаргами на переохолодження поки що ніхто не звертався. Він був створений у нас вже декілька років, пункт обігріву. Ну, в пункті обігріву у нас є, в принципі, ліжка, одіяла, напоїмо гарячим чаєм. І дамо й поїсти, якщо треба. Ми не лишаємо таких людей на вулиці. Отже, в пунктах обігріву люди зможуть зігрітися, випити гарячого чаю і підкріпитися бутербродами. Хоча медики сподіваються на якнайменшу кількість постраждалих внаслідок переохолодження.